шановні представники засобів масової інформації, хотів би підвести короткий підсумок цього пленарного тижня, який минув. Верховна Рада прийняла надзвичайно важливі закони. Це і про особливості управління багатоквартирними будинками, це і про соціальний захист хлопців, які зараз демобілізуються, про те, щоб вони зберегли свої робочі місця. Це рішення було прийнято вчора. Це стосується соціального захисту ветеранів війни і багато інших законів, які є дійсно важливими. Але мені здається, найголовнішим на цьому тижні це було прийняття рішення про відзначення річниці депортації кримсько-татарського народу, яка відбулася 18 травня 1944 року. Цей день є особливим для історії України. На жаль, ця ситуація сьогодні повторюється. І для мене, як представника фракції блоку Петра Порошенка, так, голови міжфракційного об'єднання «Крим» в нашому парламенті, це є надзвичайно важливим. Я хочу проанонсувати, що сьогодні, 15 травня о 12 годині біля посольства Російської Федерації відбудеться пікет, присвячений тому, що рівно рік тому, на цьому ось тижні, рік тому, були затримані Олег Сенцов, Геннадій Афанасьєв, Олексій Черній, Олександр Кольченко, інші наші українські хлопці, яких, звинувачуючи абсолютно якісь абсурдних речах, до сих пір тримають під вартою, так же, як і нашу героїню Надію Савченко. Сьогодні ми підемо до посольства Російської Федерації з нашими портретами нашого безсмертного полку. Це ті хлопці, які сьогодні там за ґратами і фактично є заручниками путінського режиму. 18 травня – річниця депортації кримсько-татарського народу. Там цілий перелік заходів планується. Один з них 18 травня о 14 годині в кімнаті Погоджувальної ради відбудуться комітетські слухання з питань тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Я запрошую всіх представників засобів масової інформації і на сьогоднішній пікет о 12 годині біля посольства Російської Федерації, і в понеділок о 14 годині на комітетські слухання, і на інші заходи, присвячені цієї річниці і тим подіям, які відбулися як 71 рік тому, так і рік тому, так і те, що відбувається сьогодні. Дякую вам за увагу. Є запитання? Дякую. Є запитання, вибачаю. Будь ласка, до мікрофона. Мене звати Юлія Мостова, портал «Інший світ». Зараз є багато чуток та дискусій про створення вільних економічних зон, які сприятимуть розвитку малого та середнього бізнесу. Які саме пільги та програми готує керівництво держави для підприємців? На сьогоднішній час в порядку денному Верховної Ради немає якогось законодавчого акту, присвяченого цій темі. Взагалі, якщо ми кажемо про вільні економічні зони, це є правильна ідея, але вона має бути дуже чітко зреалізована, тому що, на жаль, під виглядом вільних економічних зон, ми всі це бачили, там, коли це відбувалось в Донецьку, в інших містах, це просто були корупційні схеми по везенню і нерозмитненню, і несплаті в державну скарбницю тих податків, які і мит, які мали бути сплачені. Тому, вважаючи, що ця ідея є правильною, думаю, що тут треба дуже профільне і обґрунтоване законопроект, підготовлений разом з експертами та громадським суспільством. І думаю, що якщо такий законопроект буде підготовлений, Рада його підтримує, ось тоді до цієї теми можна переходити предметно. Ще одне питання з приводу цієї теми. Чи планується скасування налогу на додаткову вартість, який, так би мовити, вбиває малий бізнес та заважає розвиватися? Ви дивитесь на нього так, насправді тут можна на нього подивитись і іншим чином. Це сьогодні бюджетоформуючий податок, і тому сьогодні відмінити просто податок на додану вартість я не бачу жодного сенсу. Крім того, не забувайте, що ми хочемо інтегруватися в Європейський Союз. Податок на додану вартість є абсолютно типовим для європейських країн. І мені здається, що та позиція, яку висловили зараз ви, я з нею не погоджуюсь. Чи будуть якісь реформи до податків для підприємців?
Так, ці реформи відбуваються прямо зараз, і Верховна Рада лише за минулі тижні відмінила цілий ряд зборів, якихось ліцензувань, і цей процес має продовжуватись, і ми будемо далі йти цим шляхом. Дуже дякую. Дякую вам. Дякую.